Аби передати досвід у Дніпра, особисто приїхав експерт Академії Інтернаціональної Федерації Дзюдо Славіс Брадіч. Він провів семінар з ката, на ньому поєднав і теорію, і практику. Цей семінар дуже важливий для тренерів, оскільки сьогодні вони мають можливість підвищити свої навички. А Федерація Дзюдо України може перейти на новий рівень професійності. Сьогодні я бажаю учням вчитися і вчитися більше, оскільки цей процес ніколи не закінчується. Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк запевняє, під час таких семінарів спортсмени отримують корисний досвід. Та після проведення тренувань кожен учасник отримує сертифікат. Сьогодні проводиться перший день семінару європейського. Пригласили спеціально комісара з Європи, який проводить семінар по підготовці тренерів всієї України. Во-первых, це нове введення. Новая информация, изменения в технике и закрепление старой информации, которая была. Дзюдоїст Володимир Старов професійно займається дзюдо за 30 років. Зізнається, завжди цікаво спробувати щось нове, особливо дізнатися більше про техніку ката. Це важливо, щоб підтримувати традиції іменно японського виду боротьби. З чого пішли названня прийомів, техніка бросков, какие-то нюансы, связанные с основателем борьбы дзюдо Дзигара Кано. Поэтому очень интересно и познавательно. Також 8 листопада у Дніпрі відбудеться масштабний чемпіонат з дзюдо «Абсолютний». Українські та світові спортсмени змагатимуться за першість. Призовий фонд – 30 000 доларів. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».